Уряд Іспанії схвалив рішення про ексгумацію тіла диктатора Франциско Франко з меморіального комплексу в долині полеглих. Аби обрати нове місце для останків Франко, його родині дали 15 днів. В протилежному разі це питання вирішить іспанський уряд. Тим часом не виключено, що нащадки диктатора спробують оскаржити рішення щодо ексгумації у Верховному суді. Лівоцентристський уряд Іспанії вважає, що могила Франко в центрі меморіалу жертвам громадянської війни, де поховані загиблі з обох сторін, поділяє суспільство. Крім того, закон 2007 року забороняє публічне прославляння диктатора. Додам, що перенести останки Франко хотіли ще влітку, втім тоді попередній уряд Маріано Рахоя, який представляв консервативну народну партію, відмовився переносити поховання, незважаючи на парламентську резолюцію, яка закликає до такого кроку.